Який сміття в котійках викидає? Це плазма. Правильно, його треба викидати сюди, в жовтий контейнер. Викидай. Звичайний ранок малюків садочку Крунг починається з відповідальної справи – сортування сміття. Тут вже реалізують безстроковий екологічний проєкт для всіх учасників освітнього процесу. Педагоги, батьки та діти збирають та сортують сміття для повторного використання. Бославутич вже обрав свій екопозитивний шлях, всіляко сприяючи та підтримуючи практики зі зменшення впливу на навколишнє середовище. Надо убирать мусор, потому что тогда мы будем купаться в мусоре. А еще просто когда если мусор кидать на пол, тогда будет вонять. И еще просто бумажки и конфеты нельзя на пол кидать, потому что просто тогда мы будем купаться в мусоре и очень-очень будет земля загрязниться. И это будет большая-большая свалка. А если его кидать в контейнеры, тогда будут перерабатывать и будет у нас земля чистая. София, я знаю, что ты раньше жила в другой стране. Как она называется? Америка. И когда ты приехала сюда и увидела, что у нас в Украине, вот здесь в садике у вас сортируют мусор, ты удивилась? Да. А почему? Потому что мне сегодня приснился удивительный. Приснилось удивительным это все, да? Да. А в Америке как-то по-другому? Да. Okay. А там всегда мусор бросают на пол и на траву. Да? И никто никогда не говорил, что это плохо? Нет. Хорошо, ну а теперь что ты знаешь о том, почему важно разделять мусор и выбрасывать его в эти разноцветные баки? Чтобы можно было делать все разным. Например, что? Например, куклу. Что угодно. А за вимогами освітньої програми розвитку дитини від народження до 6 років, я освіті, за якою працює наш заклад, дошкільник має долучатися до сортування сміття, збирати папір, пластик, а також бережливо ставитися до рукотворних предметів, речей, споруд. Тож робота в закладі з цього напрямку ведеться постійно, а сьогодні ми маємо на практиці долучитися до цієї справи. Даний проєкт ми назвали «Почни з себе», тому що вважаємо, що до сортування сміття має долучитися кожен. Головне – розпочати цю справу. Ми залучили всіх учасників освітнього процесу – і батьків, і дітей, і співробітників. Наразі в закладі, як ви бачите, встановлено кольорові контейнери. Ми сортуємо лише пластик, скло та папір. Зважаючи на те, що до проєкту все ж таки долучені діти дошкільного віку, то до сміття у нас особливі вимоги. Ми взяли за основу два правила сортування сміття. Воно повинно бути чисте та щільно складене. Екологічний проєкт дитсадка «Крунг» ініціював директор української технологічної клінтех-компанії «7Грам», що займається розробкою технологічної лінії з переробки одноразових паперових стаканів та кавової макухи. Поспілкувавшись з малечою сьогодні і побачивши, як реалізується проєкт, Ігор Попкович був приємно вражений. Ісходя із моєго там лічного опиту і розуміння того, як такі проекти, зв'язані з сортировкою мусора, запускаються в інших містах, в інших країнах, у мене був примір по Прибалтиці, де я бачив, як дітки, які пішли тільки в дошкільне, в садик, да, от, це начальні групи, и у них первый день это был посвящен тому, как необходимо правильно собирать и сортировать этот мусор. Этот пример я еще видел там, условно, там 5-6 лет назад. И
С такой инициативой мы выступили в рамках Славуча. И когда пообщались с директором садика, то надо отдать должное директору, что она с огромным желанием поддержала эту инициативу. И тогда мы уже объединили усилия непосредственно компании, которая занимается сортировкой и вывозом мусора в Славуче. Это компания «Экотрансслав». Со стороны директора было полное понимание. Он обеспечил всем необходимым в плане урн, вывозом, личное время на это тратит. И достаточно, учитывая, что это был пилотный проект, такая маленькая микромодель по поводу того, как отреагируют дети, как отреагируют родители, как отреагирует вообще весь штат детского садика, насколько это будет легко или сложно вот эту вот инициативу поддержать, то в результате месяца, насколько этот проект уже работает, мы видим те, можно сказать, социальные последствия, да, социальные наследки этого проекта. Это дети с огромным желанием утром приносят тот мусор, который они генерируют, ну, не мусор, а отходы генерируют, и с каким желанием, и все процессы, как бы, тут идут, ну, достаточно легко. От сьогодні ви, власне, завітали, так, і побачили, як саме реалізується цей проєкт. І я вам помітила, що у вас були деякі не нарікання, а якби поради, що треба зробити мотиваційну частинку для дітей. От, власне, ваше враження від сьогоднішнього побаченого, як реалізується цей проєкт? Что касается моего, ну, я приятно, ну, я неприятно удивлен, я в захвате от тех процессов, которые происходят. Я бы хотел вам привести маленький пример. Мы неделю назад были с рабочим визитом в Эстонии, и речь идет о запуске проекта 7 грамм сбора отходов кофейной индустрии в рамках целой страны. У нас была микромодель в рамках улицы, потом проект в рамках, который сейчас запускается в рамках целого города. И мы презентовали проект в рамках целой страны Литвы. И на обсуждении этого проекта присутствовали представители Еврокомиссара по экологии. И когда задали вопрос, какие социальные последствия реализации вашего проекта, мы показали первые публикации с Фейсбука в Славутичи, где детки с утра идут и вносят мусор. И представитель Еврокомиссара, женщина, ну, достаточно в таком же, ну, бальзаковском возрасте, скажем так. И мы на глазах увидели ту эмоцию, которую мы не ожидали увидеть. Это слезы на глазах. Это было самое яркое впечатление от того, что происходит. Не только мы видим, ну, мое внутреннее состояние связано с тем, что мои эмоции — это мои эмоции, а когда я вижу эти эмоции на глазах у людей, которые, ну, достаточно много с этим сталкиваются, это их непосредственный профиль, и в результате тех фотографий, которые мы показываем, как этот проект реализуется в Славуче, мы видим слезы на глазах, это, по-моему, самая яркая эмоция. На початку проєкту у нас було лише 3 контейнери, але в зв'язку з тим, що батьки долучаються активно, дітки приносять дуже багато сміття, то нам їх стало замало. І ми вже, у нас вже такі 2 станції, а тут 3 контейнери, і на цій станції також 3 контейнери. Але нам вже цих контейнерів замало. От, ми попросили, щоб нам вже привезли їх більше за розміром, тому що наповнюється дуже швидко. А скільки разів на тиждень у вас забирається сміття, чи воно якось по наповненості? 2 на тиждень у нас така домовленість, забирають його у вівторок і в п'ятницю, але буває і необхідність така, що ми викликаємо забрати його ще раз. Завгосп зв'язується по телефону, і вони приїжджають і без проблем забирають його. Подальшою долею відсортованого сміття опікується приватне підприємство «Екотрансслав», яке займається збиранням безпечних відходів на території міста Славутич. На зауваження хейтерів у Фейсбуці, які хибно вважають, що після сортування сміття потрапляє в одну несортовану кучу, працівник підприємства «Екотрансслав» відповів. Скажіть, от ви зараз забрали сміття, і куди воно потім потрапляє? Власне, на один полігон? Ні, забираємо на склад, там перебираємо віддільно, бутилки віддільно. Стекляні віддільно, пластмаси віддільно, по цвітам, картонку віддільно. Потім це все сміття якось відвозиться в якісь підприємства чи куди? Ну так, да, потім відвозиться на підприємство.
Найбільше задоволення від процесу отримують діти, що змалечку привчаються відповідально ставитися до навколишнього середовища. І фактично самі виховують в батьках корисну звичку сортувати сміття. Ну і давайте поговоримо з вами. От в білий, там де написано папір. Для паперу, що ми сюди можемо викинути? Папер. А звідки ми його беремо? Що це може бути? Щас. Обгортки від... От шоколадки. От шоколадки. А що чого? От конфет. А пластик це звідки ми беремо? Із води. Бутилки, так? Такі пластмасові, добре. І чим це потім нам в подальшому знадобиться? Чому це важливо? Тому що хай не потонуть у стеклу. Проєкт розрахований на дітей дошкільного віку, які змалечку вчаться бути відповідальними дорослими. Вже у вересні до проєкту планують залучити і інші заклади освіти та підприємства міста, тим самим розпочавши у Славутичі шлях до грамотного та відповідального ставлення до сміття. Взагалі, от власне, ви самі, як мама, як педагог, як ви оцінюєте цю ініціативу вашого садочку, цей проєкт, наскільки він є корисним, і чи було б корисно долучитися і іншим садочкам, або, можливо, і школам, і взагалі? Містянам. Да. Ви знаєте, гарний проєкт. От я дивлюся, це, як правильно сказала, що як мама, да, як педагог, він строїть тебе. От, і вже якщо ми раніше брали сміття, викидали все в одну урну, виносили, так, то зараз же я помила, склала, діткам в рюкзачки поклала, і вони приносять. І ви знаєте, навіть вранці вони сваряться за те, хто що понесе. От, якщо одному не дай, бо мені їх двоє, то інший ображається. От, так що, ви знаєте, навіть вже деякі вихователі з інших садочків мене питали про це, чого тільки у вас поставили. От, і я знаю, що хочуть долучитися до цієї програми. Так що, думаю, бажаючі будуть. Сіючи зерна відповідальності в дитячі голови сьогодні, за десяток років ми матимемо мислячу молодь, для якої екопозитивний шлях стане нормою буденного життя. Тож починайте з себе, своїх сімей, бо якому бути Славутичу залежить від кожного з нас. І хай планета була чиста тут, у садочку, і везде.